Вітаю! В ефірі «Кордон держави». Сучасний світ важко уявити без новомодних гаджетів. Вони настільки стрімко увійшли у наше життя, що люди знайшли їм найрізноманітніші види застосувань. Наприклад, за допомогою смартфонів уже розраховуються у супермаркетах, на роботу їздять на гіроскутерах або електросамокатах, а кордон охороняють або ж порушують за допомогою безпілотної авіації. Про те, як прикордонники або ж контрабандисти використовують безпілотники у своїх цілях, дивіться далі у програмі. Три маломірні човни незаконно вийшли у море поблизу Бердянська. Проте рибалкам, котрі зібралися на тихі полювання, не вдалося здійснити свої задуми. Уже на березі на них чекали прикордонники. Інформацію про порушників зелені берети отримали завдяки простому квадрокоптеру, котрий з висоти пташиного польоту відслідкував горе рибалок. Тепер вони відповідатимуть за порушення прикордонного режиму. Це невеликий приклад того, наскільки безпілотна авіація стає у нагоді охоронцям кордону. Таємні стежки контрабандистів та нелегальних мігрантів, місця незаконної вирубки лісу і бурштинові копанки. Усе це можна легко виявити за допомогою безпілотних літальних апаратів. У Державній прикордонній службі активно застосовують комплекс дронів Spectator M. До речі, українського виробництва. Сучасний безпілотний авіаційний комплекс, який має дуже високі технічні характеристики, який є найтихіший з усіх українських, який має швидкість до 120 км на годину, максимально, мінімально 40 км на годину, може підніматися на 2000 метрів до гори і оснащається сучасними видами, так сказати, спеціального обладнання, яке ми називаємо блоки корисного навантаження. Завдяки вправності пілота та технічним можливостям крилатого чудо-техніки, прикордонний підрозділ володіє обстановкою на десятках кілометрів кордону. Камера на дроні здатна з висоти пташиного польоту розрізняти та в режимі онлайн передавати зображення не тільки автомобіля, але й людини. Як у цьому випадку. Хлопець прямував в Україну із сусідньої Молдови. Звичайно, хотів залишитися непоміченим. Але не цього разу. Із неба все добре видно. Тому громадянина Молдови прикордонники Подільського загону затримали за лічені хвилини. Незабаром порушника повернули додому. Але не без покарання. За рішенням суду йому доведеться сплатити штраф у розмірі 1700 гривень. Протиправні дії, які відбуваються зараз там біля ділянки кордону, якісь відомі, якісь об'єкти, там люди, машини, повідомляємо на дежурного по ЦУСі і далі інформація перевіряється нарядами, які десь поблизу там мають проходити. За схожим принципом діють і військові колеги з країн-членів НАТО. У них безпілотники вже давно стали невід'ємною складовою армії. Дрони перебувають на озброєнні американських митників, прикордонників і спеціалістів Міністерства національної безпеки. Фахівці Північно-Атлантичного альянсу уже тривалий час застосовують цілі безпілотні системи. Вони допомагають добувати інформацію та координувати дії військових підрозділів. На цей радар надходить, а потім обробляється та узагальнюється інформація з нашого безпілотника, який час від часу оновлює знімки та зображення поверхні землі, над якою пролітає. Таким чином, ми здатні миттєво реагувати на зміни в обстановці. Очевидно, що безпілотник – справжня знахідка для правоохоронців. Швидкий та мобільний, він не потребує багато ресурсів і дозволяє цілодобово контролювати кордон. Самою основною перевагою комплексу, безпілотного авіаційного комплексу є те, що він може застосовуватися у важкодоступних місцях і на перевагу від пілотованої авіації не потребує коштовних аеродромів, коштовних засобів обслуговування, техніки.
Прикордонники порівняно нещодавно осідлали цих залізних птахів. Проте вони вже стали справжньою загрозою для порушників. Вже налітали більше 1000 годин. Результат. Жодного разу там, де знаходився наш літательний апарат, жодного разу порушення під ним не було. Варто зауважити, що вимоги до підготовки екіпажів безпілотних комплексів дуже і дуже серйозні. Адже вони повинні із ювелірною точністю провести літальний апарат уздовж кордону за будь-якої погоди і в будь-який час доби. До того ж, не порушити повітряний простір сусідньої держави. Одна із таких труднощів, що ділянка державного кордону, вона не прямолінійна, от, має там згиби різкі, там кармани. Окрім справного управління дроном, оператори повинні ще й виявляти порушення на кордоні. Чи то бурштинова копанка, чи нелегали, або контрабандисти з автомобілем, начиненим цигарками. Нужен чоловік і знати, хто цей людина. Це опасен чи не опасен? Ну, спортсмен чи він військовий? Оружием чи без оружия. Вот это нам нужно. Нам нужно зафиксировать ту машину, которая пересекла линию государственной границы. Мы должны зафиксировать номер, чтобы четко идентифицировать ее. У ході полювання на порушників не можна забувати і про прикордонні населені пункти, де потрібно діяти не просто обережно, а дуже зважено і професійно. Проте, на відміну від прикордонників, цими нюансами не переймаються контрабандисти. Останнім часом любителі незаконно переправляти цигарки на той бік кордону усе частіше використовують авіацію. Сьогоднішній тренд – малі літальні апарати та безпілотники. Наприклад, нещодавній випадок на українсько-румунському кордоні. Поблизу населеного пункту «Зелений Гай», що на Буковині, правоохоронцями виявлено та затримано дельтаплан. Очевидно, що ним правопорушники планували переправляти цигарки на територію Румунії. За оперативною інформацією, прикордонники знали орієнтовне місце посадки апарату. Це було звичайне людське поле, де була скошена пшениця. Дякуючи тому, що гарна погода, твердо. Він там приземлявся фактично, слідів не було видно. За висновком експертів, цей мотодельтаплан був обладнаний спеціальною шумопоглинаючою технікою та мав неабияку вантажопід'ємність. Це може бути орієнтовно 200-300 кілограм. Якщо ми рахуємо, що ящик цигарок відповідно важить орієнтовно 20-17 кілограм, ну, виходить 5, 6, 7, 8 цигарок. Схожа ситуація і на Закарпатті. Тут пролягає кордон України з Угорщиною, тому місце для контрабандистів теж злачне. Окрім традиційних верблюдів, тобто хлопців, котрі на собі переносять ящики цигарок через зелений кордон, організатори контрабандних схем залучають і льотчиків місцевого розливу. Вони сідають на дельтаплан, споряджаються ящиками із куревом і літають через кордон. Навіть облаштовують спеціальні механізми, котрі скидають нікотиновий товар з повітря у потрібному місці. Такий апарат нещодавно затримали прикордонники відділу Лужанка Мукачівського загону. Літальний апарат, який трошки конструктивно змінений для того, щоб по повітрю переносити відповідно певний груз. Додатково обладнано знизу каркас і електромеханічні кріплення, які за допомогою там окремих речажків здійснює зброс відповідно певного грузу. Ймовірно, це можуть бути ті самі коробки з цигарками, підвішені і після за потреби вже в певній точці здійснювати зброс даних ящиків чи іншого матеріалу. За останні кілька років таких випадків стає дедалі більше. Іноді горе-льотчики не можуть впоратись і втрачають керування дельтапланом. Часто це закінчується трагічно. Прикордонне відомство розглядає безпілотну авіацію як потужний інструмент охорони кордону. Сьогодні прикордонники мають у своєму арсеналі 21 безпілотний комплекс. Проте до 2020 року їх планується закупити більше 170. За планами відомства, скоро увесь периметр країни буде надійно захищений цими залізними птахами. 7 тисяч кілометрів державного кордону нам говорить про те, що потрібно якось приміняти техніку, правильну тактику, мати різного класу цих літальних апаратів, щоб накривати день і ночь
всіх нарушителів по всій лінії державного кордону. Щоб кожен, хто там порушує, чітко знав, що він буде замечен, зафіксован і привлечен до відповідальності. Значення цього крилатого виду військової техніки важко переоцінити. Адже дрони не тільки висвітлюють обстановку, змінюють хід бойових дій, а навіть рятують людське життя. Про те, як прикордонники використовують безпілотну авіацію в охороні кордону, ми розповімо в одній з наших наступних програм. А на сьогодні все. Ви дивилися «Кордон держави». Зустрінемося рівно за тиждень о цій порі.